Push-Fold чарти. Як грати короткий стек у турнірі. Турнір триває вже кілька годин. Ви витримали ранні рівні, вибралися з кількох небезпечних ситуацій і зараз ідете з 9 великими блайндами. Блайнди невпинно зростають. Стек почав танути ще 3 рівні тому. І тут вам роздають короля 9 різномасних. Що ви робите? Якщо перша думка зачекає чогось кращого, ви вже потрапили в пастку мислення глибокого стека. Якщо думаєте зайти лімпом і подивитися флоп, ви просто спалюєте фішки без стратегії та плану. А якщо взагалі не розумієте, що тут можна зробити, це відео створено саме для вас. Сьогодні ми розберемо push-fold стратегію від А до Я. Що за нею стоїть, як правильно читати чарти і, найважливіше, чому гравці продовжують зливати короткі стеки, навіть коли вже чули про ці чарти. Бо знати про щось і розуміти – це абсолютно різні речі. Ви на Poker.ua, каналі головного покерного ресурсу в Україні. Підписуйтесь, ставте лайк. Тут ми навчаємо покеру зрозумілою мовою. Чому короткий стек – це зовсім інша гра? Покер – це гра варіантів і рішень. Ви відкрилися рейзом, побачили реакцію опонента, прийняли рішення на флопі, поставили контбет, можливо, відступили на терні чи подвоїли тиск на рівері. Чим глибший ваш стек відносно блайндів, тим більше у вас варіантів дій і тим гнучкішою стає гра. Але варто вашому стеку впасти нижче 10-12 великих блайндів, і раптом варіантів стає критично мало. Уявіть, ви відкрилися рейзом до 2,5 ББ, маючи стек у 12 великих блайндів. Опонент іде на ререйз. Що далі? Ніякого «подивимось флоп» тут уже немає. Або ви складаєте і втрачаєте чверть стеку ні за що, або йдете all-in, третього не дано. Пуш у цій ситуації – це не відчай, не тільт і не слабкість. Це стратегія. Коли ви першим їдете all-in, ви ставите опонента перед найскладнішим вибором. Він не знає, що у вас на руках. Він змушений приймати рішення на весь свій стек або значну його частину. І часто навіть з непоганими картами люди просто пасують. Не хочуть ризикувати турнірним життям заради непевної ситуації. Це і є fold equity. Цінність вашого all-іну як такого, незалежно від сили конкретних карт у руці. При стеку у 10 великих блайндів fold equity часто важливіше за саме equity ваших карт. Саме навколо цього поняття і побудовано всі push-fold чарти. До речі, на каналі вже є відео, в якому ми розказуємо, як швидко зупинити тільт ще до того, як він знищить вашу сесію. Дивіться ролик наступним. Як виглядають чарти і як їх правильно читати. Push-fold чарт виглядає просто. Це таблиця 13×13, де по осях розташовані значення карт від туза до двійки. Одномасні комбінації у верхньому правому куті, різномасні у нижньому лівому, пари по діагоналі. Зелена клітина означає push, червона – fold. Здається елементарним. Але є одна річ, яку початківці системно пропускають, і вона змінює абсолютно все. Чарт кардинально різний, залежно від 2 параметрів – розміру вашого стека у великих блайндах та вашої позиції за столом. Ігнорування цих параметрів робить чарт безглуздим. Приклад перший. Ви на позиції УТГ – Under the Gun. Дієте першим за повним столом на 9 гравців. Ваш пуш має пройти через 8 опонентів, перш ніж ви заберете блайнди. Будь-хто з них може тримати туза короля, туза даму, пару тузів чи королів. ГТО рівновага при 10 великих блайндах з УТГ виправдовує пуш приблизно з топ-30-35% рук. Це пари від шісток і вище, сильні тузи на кшталт, одномасні туз-10 і вище, різномасні туз-валет і вище, старші бродвейні комбінації типу одномасних короля-дами. Решта – фолд, без жодних сумнівів. Приклад другий. Тепер та сама ситуація. 10 великих блайндів, але ви на батоні. Перед вами вже спасували 7 гравців. Залишилося лише 2 – малий та великий блайнди, і вони діятимуть без позиції після флопу. Діапазон рук, з якими вони готові заколити ваш пуш, набагато вищий. Тому ГТО рівновага з батона при тих самих 10 ББ дозволяє пушити дуже широко. Практично будь-який туз, більшість одномасних, чимало конекторів і навіть деякі руки типу різномасних короля вісімки, одномасних дами дев'ятки або валета дев'ятки. Руки, які в іншому контексті виглядають слабкими, тут математично виправдані. Бо ви так часто забираєте блайнди без боротьби, що це злишком компенсує програші в тих рідкісних випадках, коли вас заколюють. Запам'ятайте правило.
Чим пізніша позиція, тим ширший пуш-діапазон. Це не стиль гри, і не особисті вподобання, і не агресія заради агресії. Це чиста математика. Fold Equity. Чому пушити треба завчасно? Прибутковість будь-якого пушу складається з двох компонентів. Fold Equity – ймовірність забрати банк без шоудауну, та Equity руки – ваші шанси на перемогу, якщо вас заколюють. Припустимо, вас заколили з різномасними туз-8 проти ваших різномасних короля дев'ятки. У вас приблизно 40% на перемогу. Це не домінація, а майже рівні шанси з легкою перевагою опонента. Не катастрофа. Але найкращий сценарій – коли всі пасують і ви просто забираєте блайнди та анте без жодної боротьби. Чистий профіт, нульовий ризик. При 10-12 великих блайндах опоненти ще думають перед колом. Вони бачать серйозну ставку, яка може коштувати їм турнірного життя, і часто викидають цілком пристойні руки – середні пари, слабкі тузи, бродвеї. Але при 5 великих блайндах вас ніхто не боїться. Опоненти отримують настільки хороші шанси банку, що можуть колити практично з будь-яким тузом, будь-якою парою і навіть із відверто слабкими руками типу різномасних короля сімки чи одномасних дами вісімки. Fold Equity випаровується. Залишається суто покер карт проти карт без тактичного виміру і без тиску. Тому пушити треба завчасно, поки ваш all-in ще чинить тиск на опонентів і вони здатні фолдити. А не чекати, поки стек скоротиться до рівня, де all-in уже не виглядає загрозою, а радше проханням про подвоєння. Типові помилки, що коштує вам грошей. Тепер поговоримо про конкретні помилки, які систематично коштують гравцям призових місць. Помилка перша, найпоширеніша – пасивна гра з коротким стеком. Гравець з 8-9 великими блайндами заходить лімпом або робить мінімальний рейс. Начебто зберігає фішки, не хоче ризикувати. Насправді він заходить у банк без жодного Fold Equity. Опонент дешево колить, бачить флоп і далі грає пост-флоп з позиційною перевагою. Лімп вам нічого не дав. Пуш хоча б давав шанс забрати банк до флопу. Друга помилка – очікування сильної руки без урахування часового фактора. Не хочу пушити аби що, почекаю нормальних карт. Звучить розумно? Ні. Бо блайнди не зупиняються, а анте з'їдає стек щокола. Ви пропустили 3 кола при 12 великих блайндах, сподіваючись на щось пристойне, і раптом опинилися з 6 ББ. А при 6 великих блайндах навіть туз-король не забезпечує нормального Fold Equity, бо опонент із глибоким стеком може заколити практично будь-чим і фактично нічим не ризикує. Третя помилка – хаотичні пуші без урахування позиції. Гравець пушить однаково з УТГ і з батона, не оцінюючи, скільки гравців має діяти після нього. Виглядає агресивно та активно, але жодної математики за цим немає, лише удавана сміливість, яка робить вашу гру мінусовою на дистанції. Четверта помилка – сліпе слідування чартам без урахування конкретних опонентів. Чарти дають оптимальну стратегію проти збалансованого середньостатистичного поля. Але якщо великий блайнд колює буквально будь-який all-in, звужуйте діапазон до рук, які мають вищу частку на перемогу проти його колу. Якщо він пасує 9 рук із 10, розширюйте тиск, пушіть ширше за чарт. У покері рішення приймається проти людей, а не проти Excel-таблиці. Як вивчити чарти і почати використовувати? Найпростіший старт – мобільний застосунок Snapshove. Безкоштовна версія покриває більшість стандартних ситуацій. Вводите розмір стека у великих блайндах, позицію, кількість гравців за столом і миттєво отримуєте теоретично оптимальний діапазон дій за моделлю Nash. У онлайн-грі його можна тримати поряд зі столом. На більшості покер-румів це повністю легально. Якщо граєте МТТ регулярно і хочете зробити крок уперед, обирайте ICMizer. Він рахує не просто Nash, а ICM-скориговані рішення під конкретну призову структуру і конкретні стеки за столом. Можна завантажити історію рук зі своєї реальної гри і побачити, де саме в яких спотах і чому ваш вибір відрізнявся від оптимального. Це як персональний тренер, який розбирає кожну вашу помилку. Hold'em ресурс калькулятор – це вже рівень для тих, хто готовий копати глибоко. Повноцінний GTO-солвер для турнірних спотів, який враховує ICM-тиск з урахуванням стеків усіх гравців за столом одночасно. Для більшості гравців це надлишкова деталізація.
Але якщо ви грієте High Stacks МТТ, цей застосунок стане частиною щоденної роботи. І ключовий момент – не просто дивіться на чарт, намагайтеся розуміти логіку за ним. Чому ця рука з пуш-батона, але фолд з УТГ? Чому при 7 ББ діапазон ширший, ніж при 12 ББ? Чому проти тайтового опонента треба звузити діапазон, а проти лузового розширити? Якщо можете відповісти на ці питання без підглядання, матеріал засвоєно. Якщо ні, ви просто запам'ятали кольорові клітинки, а кольори під тиском за реальним столом забуваються миттєво. Розуміння стратегії – ні. Заключення. Короткий стек у турнірі не означає, що гра закінчена. Це означає, що настав час грати інакше, точніше, жорсткіше, з розумінням математики за кожним рішенням. Гравці, які це розуміють, не завмирають при 9 великих блайндах. Вони читають стіл, оцінюють позицію, знаходять правильний спот і йдуть all-in. Іноді виграють виставлення, іноді ні. Але рішення було правильним, а це єдине, що справді залежить від вас. У покер на дистанції виграє не той, кому пощастило в потрібний момент. Його виграє той, хто раз за разом приймає правильні рішення, навіть тоді, коли некомфортно, стек маленький, а серце калатає. Вивчіть чарти, розберіться з ICM, зрозумійте логіку Fold Equity. І наступного разу, коли вам роздадуть короля 9 різномасних із 9 великими блайндами на баттоні, ви вже знатимете, що робити. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть у коментарях, які теми хочете розібрати далі. Дивіться інше відео на каналі «Фінальний стіл. Що робити, коли ти вже там?». Ми навчаємо покеру. Просто, зрозуміло, ефективно. Побачимося за столами. Удачі!